З наближенням 500-го дня війни в Україні команда TV21 Унгвар підготувала документальний фільм, у якому згадує події півтора року війни та ту самовідданість і згуртованість угорського народу, яку він проявив у підтримці українських родин. 24 лютого 2022 року о 5 годині ранку Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну. За лічені секунди світ повністю змінився. Декілька мільйонів українців з усіх куточків країни були змушені покинути власні домівки та рятувати своє життя та життя близьких. До країн Євросоюзу ринула величезна кількість українських біженців. Частина цих людей прибула до Угорщини. Як говориться в народній мудрості, друг пізнається в біді. Цей вислів отримав практичне підтвердження. Початок трансляції угорськомовного варіанту фільму на каналі TV21 Унгвар відбудеться 8 липня о 22:30, а україномовний варіант вийде в ефір 9 липня о 22:30.